Wer sind die in der Ostukraine? Хто насправді ці захоплені в Східній Україні представники ОБСЄ? Цікаве питання, шановні пані та панове. Його ми і хочемо розглянути на Klagemauer TV. Німецькі військові спостерігачі, захоплені проросійськими активістами в Слов'янську, незважаючи на протилежно сформульовані заголовки в пресі, не є представниками ОБСЄ. Це підтвердив на вихідних заступник директора Центру ОБСЄ по запобіганню криз Клаус Норкір. Група з 7 військових спостерігачів із країн-член ОБСЄ, супроводжувана одним перекладачем і 5 українськими солдатами, знаходилась в Україні з понеділка і здійснила поїздки з Донецька в інші міста Східної України, мета яких невідома. Німці явно знаходяться в дорозі за замовленням німецьких федеральних збройних сил. Їх залучення відбувається на прохання нелегітимного уряду в Києві і було схвалено як Міністерством закордонних справ, так і Міністерством оборони. Формальна основа їх залучення – це так званий віденський документ, який згідно Вікіпедії оголошує своєю метою міри по зміцненню довіри і безпеки. Під цим документом розуміють заходи по контролю надзвичайними озброєннями у рамках ОБСЄ. Центр по перевірці Збройних сил ФРН планує такі операції в казармах міста Геленкірхен. Там також надаються необхідні для виконання цих завдань персонал, а потім оцінюються результати їх інспекційних і перевірочних візитів. У своєму інтерв'ю з Баварським радіо від 24 квітня 2014 року німецький полковник Аксель Шнейдер підкреслив, що в їх виключно дипломатичному завданні йдеться лише про те, щоб спостерігати і оцінювати боєздатність українських військових частин. Проте центром нерозуміння і здивування стає той факт, що група військових спостерігачів на момент їх узяття проросійськими активістами була саме в Слов'янську. Адже відомо, що після візиту віцепрезидента США Джо Байдена Слов'янськ став за рішенням українського уряду головною метою антитерористичної військової акції. Сам підполковник Хайко фон Розенцвайг, який з 5 по 20 березня був військовим спостерігачем в Криму, пояснив дії німецьких військових спостерігачів в кризовому районі надзвичайними, яких, цитата, «в цій формі історії віденського документу ще не було». Тут також слід зазначити, що досі з боку німецького уряду не було представлено ніякого пояснення стосовно цього нібито дипломатичного завдання, яке внесло б світло в ці дивні події. Неможливо, що група військових спостерігачів і українських солдатів абсолютно випадково наштовхнулися на дорожній блокпост, оскільки вони мали з собою карту блокпостів повстанців. Якби вони хотіли дослідити ситуацію в місті, то чому вони хотіли робити це спільно з українськими солдатами, чия присутність була з упевненістю інтерпретована як провокація? Якою мірою при цій поїздці йшлось про заходи по зміцненню довіри і безпеки? Дорогі глядачі, нам дуже цікаві відповіді на поставлені вище питання. Ми раді і завтра знову вітати вас на Klagemauer TV, щоб надати вам свіжу інформацію, яку в засобах масової інформації ви не знайдете. З вами була студія Дрезден. До побачення.